Зі своїм майбутнім чоловіком Оксана познайомилася в гостях у спільних друзів та одразу ж закохалася у його мужність і почуття гумору. Тоді ще 19-річна дівчина, вона й гадки не мала, що старший на 10 років її обранець Роман стане героєм не лише для неї, а й для всієї України. Не підозрювала вона й того, що народить від коханого 3 дітей, але ще у шкільному віці замість батька вони обійматимуть його орден за мужність. Історія подружжя Рущишин розриває душу та доводить, що вірність і кохання не зруйнує жодна війна. У нас не обговорювалось таке питання, що він може загинути. Ніколи такого не було. Він їхав і він завжди мав приїхати. Він каже, я приїду в середині березня, мала бути в них ротація, що їхати додому. І каже, бо в нас діти всі квітневі. І каже, я хоча б того разу буду в них на дні народження. І все одно не вийшло. Від такої ідилії в Оксани обертом йшла голова. Про таких чоловіків, як Роман, вона хіба що в книгах читала. А тут неймовірні турбота й відданість у реальному житті. Разом вони збудували свій будинок, народили первістка Ромчика та раділи появі донечки Насті. А далі немов грім серед чистого неба. 2014 року. Щойно російський чобіт ступив на українську землю, чоловік прийняв безапеляційне рішення – воювати в АТО. Він тільки ото все почалося, він зразу сказав, що він з СІЗО звільняється і він йде. Він добровольцем, він зразу сказав, що він йде на схід. І, якщо чесно, ми вже після 10-го разу ми вже не рахували. Чи він був 13 чи 14 разів він був на сході. І кожного разу обіцяв, то вже останній раз, це я більше вже не поїду. Захищати рідну землю Роман вирішив пліч-опліч з поліцейськими та записався добровольцем у батальйон Львів. Важко уявити, що пережив боєць за весь цей час. Навіть потрапив у Дебальцівський котел, але щоразу вражав побратимів своєю стриманістю, сміливістю та професіоналізмом. Багато хто говорив, що це може бути дорога в одну сторону, білет в одну сторону. Роман казав, завжди йдемо вперед, а на все Божа воля. Щоразу Роман вертався додому, і здавалося, так буде завжди. Дружина розуміла, що чоловіка можуть поранити, але ж тільки не вбити. Від розповідей коханого про фронт іноді волосся ставало дибки, проте усі ці розмови подружжя вирішило залишити між собою, а стареньку мати домовилися захистити від страхів війни. Він мені ніколи нічого не розказував. Нічого. У нього ще було все добре. Де війна була, я кажу, Ромко, як там? Мамо, в мене все нормально. Найбільше Романа бентежили діти Донбасу, які недоїдали та жили в постійному стресі. Разом з побратимами він взяв шефство над місцевою малечею, яку вояки щосили захищали та годували. Була у нього навіть думка всиновити одного із сиріт із зони АТО. Однак 2018 року під час відпустки боєць прийняв інше рішення і неабияк приголомшив дружину. У 2018 році приїхав, що була в нас така розмова, він приїхав і нам треба третю дитину. Я кажу, Ромку, як ти собі то уявляєш? Кажу, тобі 40 років, кажу, мені 30, які діти? Кажу, про що ти говориш? Кажу, для чого нам третя? Нам терміново треба третю дитину. Я кажу, нащо? А він, я вийду на пенсію, каже, з ким я буду бавитися? Я народжу третю дитину, каже, ти більше не поїдеш? Я не поїду більше. 2 місяці малому було, як він вже був на сході. Повномасштабний напад 24 лютого шокував навіть звиклу до війни сім'ю Рущишин. І хоч усі розуміли ризики, проте ні в кого не виникло думки стримати Романа. Із перших днів війни він знову збирав речі та прощався з дітьми. А дружині Оксани пообіцяв будь-що, обов'язково дзвонити щовечора та звітувати, що живий та неушкоджений. Він 6 числа ще вечором подзвонив, десь 10:30 було вночі. І що в людини стільки планів на життя було. Каже, і того року ми їдемо на море. Каже, бо я в Маріуполі, каже, море бачу.